На завтра синоптики прогнозують ясну погоду. Вночі температура повітря становитиме 18 градусів тепла, вдень плюс 28. За курсом Нацбанку долар коштує 27 гривень та 11 копійок, євро 31,43, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 35 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 27 гривень та 27 копійок, євро продають за 30,50, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 7 гривень та 31 копійку.